Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй потребує реформ насамперед у частині застосування права вето. Про це заявив президент України на засіданні високого рівня Радбезу ООН у Нью-Йорку. За словами Петра Порошенка, організація показала свою неефективність у розв'язанні конфлікту в Сирії. Також брак реакції з боку ООН на збройну агресію Росії проти України та окупацію Криму дозволив Кремлю використовувати півострів як форпост для здійснення військової операції. В Сирії глава держави переконаний, жодне вето не має блокувати дії Радбезу ООН, коли треба реагувати на ситуації, пов'язані з масовими злочинами. Туреччина продовжить підтримувати Україну в питанні відновлення суверенітету і територіальної цілісності. Про це заявив президент Туреччини Раджеп Ердоган в Нью-Йорку під час зустрічі з українським президентом Петром Порошенко. Ердоган підкреслив, відновлення діалогу з Росією не вплине на позицію Анкари про невизнання анексії півострова та засудження порушення прав кримських татар. У мінську представники тристоронньої контактної групи підписали угоду про розведення сил і засобів учасників конфлікту на Донбасі. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила прес-секретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Документ передбачає деескалацію ситуації на лінії зіткнення та фактично створює умови, за яких стрілецька зброя не може використовуватися. Водночас рішення включає повне виконання попередніх домовленостей, зокрема про відведення від лінії зіткнення гарма. Ад калібром менше 100 мм. Згідно підписаної угоди на Донбасі створять три зони безпеки, де військові підрозділи мають відійти на відстань не менше двох кілометрів із кожного боку. Йдеться про населені пункти Золоте, Петровське та станицю Луганську. Контролюватимуть дотримання домовленостей щодо розведення сторін спостерігачі місії обсє. Вісім обстрілів зафіксували в штабі АТО у середу на Донбасі, зокрема на Донецькому напрямку. Російські найманці з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї, вели вогонь по українським військовим у районі Авдіївки. Окрім того, по укріпленнях збройних сил у Зайцевому окупанти відкривали вогонь із міномету 120-го калібру. На Луганщині противник вдався до збройних провокацій із використанням стрілецької зброї в районі Новоолександрівки. Активність окуп. Фантів також зафіксували поблизу Маріуполя. Зокрема, на Маріупольському напрямку противник порушував режим тиші в районі Мар'їнки та Старогнатівки, де бойовики вели турбуючий вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Росія активізувала заходи оперативної та бойової підготовки своїх стратегічних ядерних сил. Про це повідомляє головне управління розвідки Міністерства оборони України. Зокрема, повідомляється нині проводяться командно-штабне тренування 33-ї ракетної армії ракетних військ стратегічного призначення збройних сил Росії. Мета тренування перевірка готовності ракетних військ стратегічного призначення до виконання завдань в умовах широкомасштабної війни із використанням яд. Дерної зброї та спроможності нових зразків озброєння. Україна та європейський союз мають об'єднати зусилля для протидії російській агресії. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на зустрічі з депутатами Європарламенту. За його словами, ситуація на Донбасі кардинально не змінилася. Російські війська досі на українській території. Москва продовжує підтримувати бойовиків технікою, озброєнням і боєприпасами. Глава уряду сподівається, європейський парламент ухвалить рішення щодо скасування віз для громадян України в найближчі євродепутат, глава комітету парламентського співробітництва Україна ЄС Андрій Пленкович також розраховує на позитивне рішення євроінституцій. Проект державного бюджету на 2017 рік представили у Верховній Раді, за словами міністра фінансів Олександра Данилюка. Особливість документа в тому, що надходження до бюджету збільшаться завдяки зростанню економіки, а не за рахунок посилення податкового тиску на бізнес. Водночас, головним пріоритетом для уряду наступного року стане забезпечення обороноздатності країни. На це спрямують 5% ВВП. Значну увагу при формуванні проєкту кошторис урядовці також приділили підвищенню соціальних стандартів, зокрема освітянам, агропромисловому сектору, енергоефективності та децентралізації. Ми заклали в бюджет надходження від спецконфіскації на наступний рік 10,5 мільярдів гривень. Колеги, загальна сума спецконфіскації 40 мільярдів гривень. То якщо хтось скаже, що ми взяли неймовірні доходи і поклали їх в доходи бюджету, це неправда. Всі ресурси в розмірі 40 мільярдів гривень. Повинні бути витрачені на розвиток національної економіки, на підтримку нашої обороноздатності і як наслідок на підвищення соціальних стандартів для українців. Уряд планує до кінця року затвердити стратегію розвитку українських доріг. Зокрема, на будівництво автошляхів виділять близько 40 мільярдів гривень. Про це розповів прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він нагадав, наступного року створять дорожній фонд, завдяки якому частину коштів направлять на автошляхи місцевого значення. Якість дорожнього покриття, за словами прем'єра, жорстко контролюватимуть, зокрема, аналізуватимуть хімічний склад, щоб нові українські автошляхи від. Відповідали всім міжнародним стандартам. Цей рік є початком масштабної реконструкції будівництва доріг в Україні. Фактично, ми за декілька місяців привели систему до здатності а, працювати. І сьогодні ми бачимо, що в різних областях саме такі критичні точки а, по ним відбуваються роботи. Новий асфальт достатньо якісний, я би сказав, сьогодні можливо відзначити роботу дорожників. Ну і можу сказати, що ми будемо продовжувати цей процес будемо далі будувати дороги.